Ми сьогодні зараз якраз спостерігаємо передачу частини обладнання, яке закуплено за кошти, які вдалося зекономити як безпосередньо в напрямку медицини, в тих закладах, які підпорядковані обласній раді, обласній державній адміністрації. Також в обласному бюджеті залишилася частина невикористаних коштів по інших напрямках. Безпосередньо це 12 шевелів, це монітори пацієнтів, які фактично потрібні для палат інтенсивної терапії, це капнографи. Ми також можемо побачити достатньо велику кількість ліжок для інтенсивної терапії. Це те, про що неодноразово згадувалося в засобах масової інформації, і безпосередньо наші медики просили якраз закупити таке обладнання. Сьогодні отримують фактично всі обласні лікарні, які є в місті Харкові. Кожна з них отримає там різне обладнання. Хтось шивали, хтось в ліжках, хтось в моніторах, хтось капнографи, хтось пульсоксиметри. Цей розподіл він фактично відбувався відносно до того навантаження, яке сьогодні вони несуть, і стану того обладнання, яке сьогодні в них є. Сьогодні ми отримуємо функціональні ліжка, 10 штук, отримуємо монітори пацієнтів, капнографи, інфузомати та пульсоксиметри. Це дуже потрібно в роботі для реанімаційних відділень та відділень, ті, які працюють з хворими на ковід. Лікарня заповнена десь на 80%. Я надіюсь, сподіваюся, що буде покращення, тому що йде тенденція зменшення пацієнтів на госпіталізацію. Відсотків на 20% – це якщо судячи по нашій лікарні, то зменшення госпіталізації. Ну, я пов'язую все-таки з карантинними обмеженнями, які були введені. Ми точно на цьому далі зупинятися не будемо. Фактично, сьогодні має прибути в Україну літак з кисневими концентраторами. На жаль, ми не встигли його до Нового року зустріти і передати для наших лікарень. Очікуємо, що це 4-5 числа відбудеться. І, власне, з цього моменту ми можемо тоді сказати про те, що кожне ліжко, яке в Харківській області виділене для надання допомоги пацієнтам з хворими на ковід, буде забезпечено киснем. Там прибуває приблизно 980 концентраторів виключно для Харківської області.